23. 23. Вивчення іноземних мов Усеню колбу моки Де ви вчили Кур юс мокитис іспану колбус. Ви знаєте також португальську? Армокуте португалу колба? Так, я знаю також трошки італійську. Тейп. Аж моку ірші тік італішки. Я вважаю, що ви говорите дуже добре. Мене трудо й ускалбеталабейґерей. Мови досить подібні. Що скалбузганапанашіус? Я їх розумію добре. Аж юс лабей гарей супранту. Але говорити і писати важко. Бетерашіти іркальбіти ірасунком. Я роблю ще багато помилок. Аж дар доу клейду даро. Виправляйте мене завжди, будь ласка. Прошов мене в себе Vašavimovą tilkom dubrą. Jūsų tartis yra visai gera. Vimaitė malonė akcentė. Jūs turite nedidelį akcentą. Možna giznatė - Zvytkyvą rodom. Galima atpažinti, iš kur jūs atvykote. Jekamovą jie dėdė vasarydnojų. Kokia jūsų gimtoji kalba? Ви відвідуєте мовний курс. Ар юс ланкоте бос курсус. Які навчальні матеріали ви використовуєте? Я зараз не знаю, як це називається. Дабар, мету, не жинаю, kaip jis Я не можу пригадати назви. Neprisimenu pavadinimų. Jacizabū. Aš jį pamiršau.